Нет, нам махабун, так і казали. Так, пане Юрій, згадайте, будь ласка, ви казали, що там десь туди ближче до Каппадокії, до вулиці Вертепної, була крейдяна фабрика. Крейду різали. Різали крейду. Десь були поклади крейди, чи її просто тут різали? Десь був кар'єр, наприклад. Там були гори, на великому горбі. Ми знати, що льохи були польської політичної тюрми. Уточніть то місце. Де то зараз є? От з Бараська Галицька направо. Як йдете по Вертепні від тих тунелів двох просто, так. Ви вийдете на Збаразьку долину, глибока долина, від самого Збаразького перехрестя того там за містом. То є ще тепер Галицька, там де автобусний парк. Галицька. Так, автобусний парк. Галицька. А перша була Вертепна. Так, правильно. Там болота, там дуже болота були. Я знаю, бо ще в школі, ми вчили ще в школі, а ми всі мусили перед виборами йти агітувати за партію Юрія, щоб йшли голосувати. І чи наша ділянка була та Вертепна, я знаю, там хата від хати, там десь одна хата не була. Там, так і буде. Хата. І по тих болотах ми йшли, щоб агітувати людей, щоб ще голосувати. Я знаю. Згадайте за буквально будівлю, як виглядав той пляц? То якесь було там з 5-10 людей на роботу туди ходили? Ходили, пане. Зі мною один ходив, там жив, називався Киркіза Тарас, був в СС Галичині, страшно паскудний, так була кличка, зі школи і в народі, і на вулиці Киркіза казали, то там жив. Такий приходив, саме найгірший в класі був, то така публіка, а нового красивого будинку там не було. То було закинуте дике поле, і хто не мав грошей, воно дуже дешево продавалося, хто був бідний чи що, розкривав там собі, ліпив, що мав. А раз бідний, то вже злодій. Навіть він був порядний, йому ніхто не повірить. Так було прийнято. На які потреби та крейда йшла? Бо єдине, що мені на думку спадає, то в школі, щоб писати по дошці. А побілку крейду. А, побілка, так. Yeah. Ну, білили крейду. Так, на що ту крейду там різали? Якийсь, може, формат був, якийсь тонше, грубше? Пане мій, то було загороджено. І називалася фабрика крейди. І я бачив, відкриті ворота, стояли шопи, і під дашки, і крейда різана, така пачками для школи, для торгівлі готовили. То була фабрика крейди. Ви, ну, крім чого, крейдою ж білили, хати крейдою. Щось додавали, може, ну так. Ну і крейдою теж. Так. Я знаю, що білили. Ну, не всі хотіли, бо вапно тут так дезінфіковане, то ще дуже добре. Але крейдою теж білили дехто. Я знаю, що десь було таке. Я знаю, вапном, бо крейда. Бо крейда сипалася, не тривалася. Крейда сипалася, не дуже. Але щось я знаю, чи я не знаю, що на щось білили крейду. Хати навряд, але ну не знаю. Ну знаю, що щось білили крейду.